Тернополі оперативники затримали чоловіків, які продавали позашляховики, завезені як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Про це розповів під час брифінгу начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Задокументовано близько 50 таких автомобілів, які до військових не доїхали. Були продані фізичним особам шляхом створення фіктивного благодійного фонду. Оголошення розповсюджувались в мережі інтернет і на сайтах для продажу автомобілів. Затриманими є уроженці Луганської і Дніпропетровської області. Невідкладні слідчі дії обшука проводились на території Тернопільської і Дніпропетровської області. Дві особи на даний час затримані в порядку статті 208, їм оголошено підозру. Організатору так само оголошено підозру, вирішується питання про запобіжний захід. Зловмисників було затримано в місті Тернополі на Гарячому при спробі продажі двох автомобілів для військових, сума 8 300 доларів. Чоловікам, які продавали автомобілі, оголосили підозри за частиною 3 статті 201 Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі під час воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 7 років та конфіскацію майна. Також Сергій Зюбаненко під час брифінгу повідомив, що за 10 днів правоохоронці вилучили майже 5 тонн алкоголю, 5 тисяч пачок цигарок та 200 кілограмів тютюну. Вчора у Збаражі правоохоронці затримали водія автомобіля, який перевозив понад 2 тонни спирту, розповів Сергій Зюбаненко. Воно було відкрито в перший же день, коли затримали, і оголошені підозри. Але тепер ми переоголосили підозри в складі організованої злочинної групи. Тобто це набагато тяжче санкції, ніж вони були б, якщо поодиноко були отримані підозри. Тобто ми готові вже справу в суд скерувати.